Медпункт, їдальня, дитяча кімната та зона відпочинку – це новий пункт незламності в Оріхові, що у 6 кілометрах від лінії фронту. Тут встановлені і душові кабіни, є повний набір засобів гігієни. Також є пральні, куди люди щодня приносять свої речі. Людмила Стойчева каже, дуже зручно, бо в місті немає ані води, ані електроенергії, тож якісно випрати речі складно. Самое такое вот мелкое мы сами стираем, а вот если такое крупное где-то, там одеяльце там или пододеяльник или что-то, мы тут, тут смотрю, купаются люди. Бачите, сколько у нас стоит, неможливо все за один день перепрати. 12 чоловік, 15 у день ми обстіруємо і отак приходять, забирають, інші приносять. З 11 до 2 години дня тут працює їдальня з гарячими обідами. Щодня приходять понад 100 людей, каже волонтерка центру Світлана Ромашко. Вони все кожен день більше і більше приходять. Ну, люди довольні, слава Богу. Дідусі, бабусі приходять, то кормимо їх. Що робити? Коли не працює їдальня, перекусити люди можуть у кімнаті відпочинку. Не всіх є світло, не всіх є умови, навіть даже з утра поїсти гаряче, да, навіть випити гарячий чай. І тому в 8 часов у нас вже починаються перші люди, які йдуть, хочуть гарячого чаю, кофе, гарячого віну. Дитяча кімната в пункті незламності облаштована проєктором, екраном, вай-фаєм, столами та іграшками, зазначає заступниця міського голови Оріхова Світлана Мандрич. Вчора була мама з двома дітками, це маленька зовсім дитина річна і дівчинка 12 років. Маленька у нас тут і спала, і старша навчалася, бо в неї вона розповідала, що у неї пропущено в зв'язку з тим, що немає світла і інтернет поганий, у неї пропущено більше 130 уроків. Щодня в медичному кабінеті жителів міста приймає лікар. Переважно люди звертаються з проблемами тиску або вірусними захворюваннями, каже Світлана Мандрич. У нас з травня місяці лікарня на місці не працює. Її евакуювали, тому ми от на сьогоднішній день, це для нас дуже велике таке досягнення, що у нас приймає лікар тут і зразу може виписувати. До речі, дуже гарний лікар і такий кандидат медичних наук, діагноз, судинний хірург. Новий пункт незламності жителям Оріхова побудували волонтери. Вони ж пробурили ту свердловину, бо водопостачання в місті немає з вересня минулого року, зазначає Світлана Мандрич. Зараз ми чекаємо на поставку осмоса. Це дуже велика очисна система. Ми її тут будемо встановлювати. Пропускна буде 3 куба в час. Тобто люди навіть зможуть прийти і собі набрати води. Тут доброї питної води очищеної. Майже кожна кімната пункту незламності оснащена телевізором та інтернетом. За останній рік це чи не вперше жителі міста мають вільний доступ до інформації, розповідає Людмила Стойчева. У нас телевізора ми вже з війни не бачили ні разу. Оце ж тільки прийшли сюди хоч подивитися, послухати хоч немножко новості. Да, я говорю. А так у нас ні телевізора, ні радіо. І в нас така проста мобілка, що немає у нас ні інтернету, ніде нічого. Нині в Оріхові залишається жити близько 1500 людей, серед них 20 дітей. Місто постійно перебуває під обстрілами окупантів, повідомила Світлана Мандрич. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.